Зачарована Десна. Уривки. Олександр Довженко. Збирались ми на косовицю завжди довго. Вже було сонце зайде, а ми ще збираємось. Що клопоту, а лайки, мати лає когось. Потім, побачивши мене, як заголосить, уже на возі, ой, малого хоч би не брали, комарі з'їдять, не з'їдять, цілий буде, сердиться батько. Так утопиться в Десні, от щоб я пропала, втопиться. Не втоплюся, мамо, не віглас, упадеш там з кручі в прірву, ой, лихо мені. Ну, мамо, чого б я падав з кручі, годі. Я трохи не плачу. Так косою заріжешся. Кажи, будеш плигати поміж косами? Не буду. Ой, їжити Богу, не буду. Брешеш. Сашечку, останься дома, благає мене мати. Там так страшно в кущах. Не страшно, мамо. Там же ями в озерах. Я не полізу в яму. Та гадюки там у лісі, ой. Ну, мамо, годі, ад. Не їдь, бо синочку. Не пускайте його. На моє щастя, на материні прохання ніхто не звертає уваги. Батько востаннє оглядає воза. Чи все взяли, що треба? Все взяли. Картоплю, цибулю, огірки, хліб, казан, велику дерев'яну миску, волок. Рядно, косарський прилад, граблі, все вже на возі. І ось відчиняються ворота. Мати хреститься і щось приказує. Коні рушають, ми їдемо. Я не оглядаюсь. Коло хати мати Зозуля кує мені розлуку. Довго-довго, не один десяток років буде проводжати мене мати, дивлячись крізь сльози на дорогу. Довго хреститиме мені слід і стоятиме з молитвами на зорях вечірніх і ранішніх, щоб не взяла мене ні куля, ні шабля, ні наклеп лихий. Довго вириватимуся в дорогу, поспішаючи в тривожну далечінь. Прощання перейде колись у картини мої. Розлука зів'є собі гніздо в моєму серці. Всі покидатимуть когось і поспішатимуть на зустріч невідомому, і комусь буде жаль. Тільки я ще нічого не знаю про це. Я лежу на возі, навколо, спинами до мене, дід і батько з косарями. Мене везуть у царство трав, річок і таємничих озер. Віз наш увесь дерев'яний, дід і прадід були чумаками, а чумаки не любили заліза, бо воно, казали, притягає грім. До Десни верстов 5, дуже складної дороги. Переїхати треба дві великі калюжі з гнилицями, що ніколи не висихали, два мости, потім знову одну гнилицю, потім два хутори з собаками і село Мале Устє. По возесеньких вуличках далі треба їхати вздовж річки крутим берегом і боятись, щоб не перекинутися у воду. Потім треба було брати праворуч, униз, із розгону, через річечку бродом, далі нагору, і згори, і знову нагору, і згори, а далі праворуч раз, і другий, і знов понад річкою, між осик і дубів, і вже аж там, над самою Десною, було моє царство. Чумацький віз тихо репить піді мною, а в синім небі чумацький шлях показує дорогу. Дивлюсь я на моє небо і повертаю з возом і косарями праворуч і ліворуч. І зоряний всесвіт повертає разом з нами, і непомітно линув сон, щасливий. Прокидаюсь на березі Десни під дубом. Сонце високо, косарі далеко, коси дзвенять, коні пасуться. Пахне в'ялою травою, квітами,
а на Десні краса, лози, висип, кручі, ліс, все блищить і сяє на сонці. Стрибаю з кручі в пісок до Десни, миюся, п'ю воду. Вода ласкава, солодка, п'ю ще раз. Обрівши по коліна і витягнувши шию, як лошак, потім стрибаю на кручу і гайда по сінокосу. І вже я не ходжу, а тільки літаю, ледве торкаючись лугу. Вбігаю в ліс, гриби, у лози ожина, в кущі горіхи. В озері воду скаламучу, риба. Отак я раюю, днів два або три, аж поки не скосять траву.